Протягом року наша знімальна група подорожувала Миколаївщиною, знайомлячись з учасниками проєкту Європейського Союзу у програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Сьогодні ми разом з вами згадаємо деякі сільські громади, з якими познайомилися на самому початку зйомок програми «Орієнтовано на громаду». Розпочиналася наша подорож до Баштанського району у щільному тумані. Погода не дуже сприяла нашій мандрівці, але все ж таки, незважаючи на густий туман, ми дісталися села Добре, що на Баштанщині. І сьогодні в нашому об'єктиві добрі справи Добринської сільської громади. Свою історію село Добре веде з початку 19 століття. Саме тоді сюди приїхали жити переселенці із Західної Польщі та Курляндії. Балка Добренька. Саме з цього місця 200 років тому почалася розбудова села Добре. Потім вже тут з'явилося два поселення, дві сільські колонії – німецька та єврейська. Переселенці займалися сільським господарством, торгівлею, здавали землю в оренду. До початку 20 століття в колоніях проживало 2600 чоловік. Населений пункт був відомий своїми базарами. Річний прибуток лавок села Добре складав 400 тисяч рублів. Продовжувало розвиватися село і в радянські часи. У свій час на території було 17 організацій, два потужні колгоспи. От. В зв'язку з проведенням таких от недосконалих реформ, на сьогоднішній день ми залишились, ну ні з чим, нема тих 17 організацій, нема тих двох потужних колгоспів. Якщо сьогодні я вам скажу, що тут тільки на комплексі на відгодівлі стояло 15-17 тисяч биків, от, вагою по 800-900 кг, от, то можна подумати, да, от наскільки тут був цей розвиток, крім того, що було 17 організацій. От. Значить, після того, після тих реформ залишилась залізниця, що слава Богу, от, елеватор, який на сьогоднішній день ще дихає трошки, але відновлена робота нового підприємства, це сільськогосподарське підприємство не було, і яке сьогодні розвивається і досить таки нормальними темпами. Зараз Добринська сільська громада поступово зміцнює свої економічні позиції, займаючись сільським господарством. Працювати спільно на благо громади вчилися поступово. Першою великою справою стало відновлення фельдшерсько-акушерського пункту, який постраждав від пожежі. Тоді ж розпочався процес створення в селі громадської організації, що отримала назву «Мрії збуваються». Її першим успішним проєктом стало створення клубу відпочинку для літніх людей «Берегиня», який працює і зараз. А через рік громада почала співпрацю з проєктом Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Ми цього моменту дуже чекали. Ми якби вже організація спілкувалися з іншими організаціями, там, де ми приймали участь у тренінгах. Ми виходили на інші за межі Миколаївської області з організації і почули про цей проєкт. Ми дуже хотіли прийняти в ньому участь. На зборах громади вирішили в першу чергу покращити умови в дитячому садочку «Лелеченя». Садочок розташований в будівлі, якій виповнилося майже 100 років. Останній раз капітальний ремонт тут відбувся 50 років тому. І згодом з'явилися проблеми з опаленням і теплоізоляцією. Потребувала ремонту покрівля. Загальна вартість робіт – більше 400 тисяч гривень. Кошти спільні. Частину було виділено з бюджету сільської ради, частину назбирала громада і частину надав проєкт ЄС про ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Результат позитивний. Дітлахи навчаються, грають і всебічно розвиваються в теплі і затишку. А в таких умовах можна і розповісти гостям про свої дитячі справи, і поспівати, і поділитися секретом про те, що подарував на свято Дід Мороз. Він подарував літо співки Очаківщина зустріла нас рясним дощем, а прямуємо ми до славного села Куцуруб. Поїхали! Офіційна історія села Куцуруб почалася в 1756 році. Але задовго до цього на цій благодатній землі жили і працювали ще давні греки. А з назвою села пов'язана дуже цікава історія. –
Було це насправді чи ні, достеменно невідомо. Але в 1789 році цариця Катерина ІІ подорожувала Північним Причорномор'ям. Одного разу вона вирішила перевірити військові пости під Очаковом уздовж Дніпропуського лиману. Солдат, який ніс службу на посту, розташованому на території села, не пропустив царицю тому, що вона не мала відповідної перепустки. За принциповість і віддану службу імператриця віддячила солдата, подарувавши йому золотий рубль. Прізвище солдата було Куц. Новина про цей випадок поширилася далеко за межами місцевості і вплинула на виникнення назви села – Куцуруб. Люди стали селитися в цьому місці, де цариця дала Куцу руб. В сучасному Куцурубі проживає більше 2000 осіб. Дорослі зайняті в сільському господарстві. Працюють на агрофірмі «Лиманський», в порту Очаків, у власних господарствах. Малеча ж відвідує дитячий садочок, а більш дорослі хлопці та дівчата – школу. Будується в селі і нова, надзвичайно красива церква. Перше, що будуть бачити моряки, які приходитимуть на своїх кораблях до порту Очаків – золоті купола цієї церкви. Загальноосвітню школу в Куцурубі відкрили 116 років тому. Історична будівля не зберіглася, але у двох сучасних корпусах зараз навчається 250 учнів. У нас місцеві, але у нас в школу відвідують із міста Очакова, і з Іванівки, і з Дмитрівки. Діти добираються самостійно, бо їм подобається в нашій школі. А подобатися тут є чому. Досвідчені викладачі, можливість розвивати творчі і спортивні таланти в шістьох гуртках, а також філії Очаківської школи мистецтв. Вивчати історію рідного краю і поповнювати колекцію чудового шкільного музею. В минулому році ми приймали участь в обласному конкурсі до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка і війшли у п'ятірку кращих шкіл області. І тому нам в цьому році присвоїли звання школи імені Тараса Григоровича Шевченка. Наші учні завжди приймають активну участь у всіх акціях, особливо щорічно приймаємо в акції «Чисте узбережжя», це учні початкових класів. Ось багато в нас працює гуртків і посилаємо ми свої вироби на різні конкурси, і в тому році ми посіли третє місце у міжнародному конкурсі, це вже в місті Києві. 5 років тому в школі, аби заощаджувати кошти на енергоносії, вирішили втілити в життя перший енергозберігаючий проєкт. Багато було суперечок, батьки говорили, що не вийде, але вийшло. Допомогли нам ООНовська програма 50%, потім допомогла сільська рада наша і Очаківська районна рада. І ми замінили 75 вікон і троє дверей. З теплотою в школі та й в усьому селі згадують волонтера корпусу миру, який 2 роки працював в Куцурубі, містера Девіса. Большим я вважаю досягненням для нашої громади, для нашей организации, для села, что у нас участие принимали в школе от корпуса мира волонтер мистер Дэвис. Он 2 года у нас жил и преподавал. Это большой опыт для нас, для детей. Это был вообще колоссальный опыт, потому что у меня самой сын учится в школе, и он полюбил английский язык благодаря мистеру Дэвису. И все дети бежали к нему на уроки с удовольствием. На згадку про себе містер Девіс залишив чудовий лінгвістичний клас і спортивну залу із сучасними тренажерами. Село Михайло Ларине з'явилося на лівому березі річки Інгул в 1774 році, після приєднання до Російської імперії межиріччя Дніпра та Південного Бугу, по закінченні війни з Турцією. Назва пішла від 2 населених пунктів, що існували тут з ранішнього часу – Михайлівка і Лар'ївка. Зараз Михайло Ларине – велике село з населенням майже 2000 осіб. Зі своєю школою, дитячим садочком, медичною амбулаторією, церквою, закладами торгівлі і дуже цікавою екологічною стежиною, про яку ми розповімо вам трохи пізніше. Сучасна амбулаторія з'явилася в Михайло Лареному завдяки участі сільської громади в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». На сьогоднішній день громада отримала лікаря, амбулаторію сімейного типу і свою швидку допомогу. Це на сьогоднішній день дуже актуально для нашого села, і люди дуже дякують, тому що покращилося медичне обслуговування.
Роман Мільчев – молодий лікар, умовами роботи і колективом задоволений. Дійсно, не кожен сільський лікар працює в такій амбулаторії. Ми оказуємо всю доврачебну допомогу і займаємося профілактикою болезней. В тому числі стараємося предотвратить хронізацію определених болезней, які з острої фази можуть перейти в хронічну. Як повноправний член Михайло-Ларинської громади, в можливості брати участь у донорських проєктах бачить величезні переваги і для всього села, і для розвитку сільської медицини, зокрема. Проєкт цей, звісно, дуже великий, внес велику лепту для населення. Головне, щоб була комунікація во всьому, абсолютно во всьому. В тому числі в медицині. Слава Богу, у нас видаються і безплатні якісь препарати, яким ми завжди готові допомогти. То есть, допустим, малоимущим, у нас это все всегда есть. Мы всегда, слава Богу, и машина есть, мы, так сказать, на острие атаки. Участь у проекті дозволила покращити умови і оптимізувати роботу адміністративних працівників. Сільська рада з 91-го року знаходилася в аварійному стані. І я так думаю, що тільки за те, що ми участвували в цьому проєкті, ми на сьогоднішній день вже в новій сільській раді. Ми відбудували приміщення, де розташувалася амбулаторія на першому поверсі, а на другому поверсі ми розмістили сільську раду. Чекає на входини і нове приміщення для сільської громадської організації. Де можуть, громадська організація може певний час при будь-яких обставинах зібратися, якісь обговорити проекти, якісь проблемні питання. Ну і будуть, я так думаю, що ми зробимо стенди, ми зробимо відеофільми для того, щоб люди могли переймати досвід інших. Тобто запрошувати кураторів проєктів ПРООН. Ну, я думаю, що це буде просто кімната така для такого обміну досвіду. Любити свою землю, кожного дня робити щось задля спільного блага, вірити в свої сили, допомагати один одному – прості життєві правила, керуючись якими сотні років люди будують своє неповторне, складне, але все ж таки щасливе життя.